Вітаю вас в ефірі програма «Тема дня». Сьогодні будемо говорити про громадський бюджет Херсона. Нагадаю, що громадський бюджет або бюджет участі – це частина міського бюджету, який виділяється на реалізацію ідей самих жителів міста. До речі, обирають найкращі ідеї теж жителі міста шляхом голосування. Можливість обирати і пропонувати у херсонців з'явилася минулого року, і ми можемо вже говорити про проекти-переможці і про їх реалізацію. Про це будемо говорити сьогодні у темі дня. Також дізнаємося про те, як карантин вплинув на реалізацію проєктів-переможців та чи будуть прийматися ідеї цього року. Про це запитаємо у нашої гості. Це Людмила Кузьменко, голова координаційного комітету громадського бюджету Херсона. Вітаю вас, пані Людмило. Доброго дня. Отже, 21 травня відбулося чергове засідання координаційного комітету громадського бюджету Херсона. І під час цього засідання обговорювалися і стан реалізації проєктів переможців 2019 року, ну і обговорювалися вже перспективи на цей рік. Так? Давайте розпочнемо саме з переможців. Нагадаємо, скільки таких проєктів було, скільки проєктів було подано і хто перемагав? Ну, в тому році у нас було подано 73 проєктів, за що ми дуже вдячні нашим мешканцям, що вони не такі небайдужі до нашого міста і до проблем нашого міста. Також із цих 73 проєктів були переможцями 18 проєктів. З цих 18 проєктів вже в минулому році було реалізовано 3 малих проєкти, які ми і говорили. А всіх було 7 малих проєктів і 11 великих проєктів. Із 7 малих проєктів в тому році ми вже реалізували 3 проєкти, хотіли подивитися, як же буде реалізовуватися і які проблеми могли виникнути уже в цьому році, але багато проблем ми все-таки не могли передбачити. Карантин вніс свої корективи. І карантин вніс свої корективи, і те, що ті департаменти, на яких була покладена відповідальність за реалізацію проєктів, вони також, на мою думку, на думку координаційного комітету, не всі належним чином віднеслися, ну, з такою відповідальністю до реалізації цих проєктів. Ми зараз констатуємо про те, що вони віднеслись безвідповідально або не з такою відповідальністю. Але що для цього будуть робити і автори проєктів, і координаційний комітет? Ну, що ми будемо для цього робити? По-перше, в програмі, в положенні, не в програмі, і в програмі, і в положенні координаційного бюджету, або яким керується координаційним комітет, прописано, що ми від органів відповідальності, які відповідають за реалізацію тих органів відповідальності, які відповідають за реалізацію того чи іншого проєкту, ми повинні раз в квартал отримувати звіти. Перший звіт пройшов на засіданні, яке відбулося 21 травня, і цей звіт ми заслухали, і вже маємо, ну, таку картину, як все ж таки реалізовуються проекти в цьому році. Ті проекти, які все ж таки, у нас, будемо говорити так, 3 проекти, все-таки під великим питанням їхня реалізація. І ці 3 проекти, це ми будемо все ж таки, ну, все робити для того, щоб вони все ж таки були реалізовані в цьому році. Чому під питанням їх реалізація і що буде зроблено для цього, ми поговоримо, давайте, трохи пізніше. А поки покажемо нашим глядачам, які ж це могли бути проекти, які ідеї подавали херсонці. Зокрема, ми побували у Шуменському мікрорайоні, там поспілкувалися з автором 2 проєктів, великого та малого, і дізналися, на якому етапі зараз реалізація обох. Я вважаю, що сьогодні це єдина можливість, що зробити для всіх, особливо для дітей.
Я вважаю, нехай краще діти свій вільний час проводять на стадіоні, на дитячому майданчику, ніж з пляшкою пива десь ходять і незрозуміло, що роблять. Так Петро Дерменджи каже про участь своєї команди у конкурсі проєктів громадського бюджету. Минулого року вони подали два. Великий спортивний майданчик «Спорт для всіх» вартістю 1 мільйон 400 тисяч гривень і малий дитячий майданчик «Місце щасливого дитинства» на суму 174 тисячі 694 гривні. Перемогли обидва. На сьогоднішній день. На сьогодні вже половина роботи виконана з реалізації великого проєкту. Завезений щебінь, залите все бетоном, встановлені бордюри. Ви бачите, зараз копають ями для встановлення стовпів та металевої огорожі. Мені було обіцяно, що протягом 2 тижнів великий проєкт буде завершений. Як вийде? Залежить від погодних умов та інших нюансів. Маленький проєкт, мені сказали, що його виставили на тендер, і поки що це не було зроблено. Я не знаю, які причини, але пообіцяли, що протягом 2 місяців цей проєкт буде реалізований. 2 місяців цей проєкт буде реалізований. У тому, що проєкти перемогли, каже Петро Дерменджи, заслуга самих херсонців, які за них проголосували. Сподівається на їх підтримку і цього року. На конкурс планує подати ще 2 проєкти – спортивні майданчики для школи та дитячого садка. Ну, отже, ми бачимо, що робота ведеться, принаймні один об'єкт побачили, що будується. Щодо решти проєктів, зазначалося, в який термін вони мають бути виконані? Це 20-й рік, це 2019 рік? Ну, 19, ми вже сказали, що в 2019 році ми всі проєкти, які в тому році стали переможцями, вони повинні бути реалізовані в цьому році. Але я вже говорила, що ми в тому році, все ж таки, у нас перший рік реалізація, впровадження, голосування за проекти. Перший рік був громадський бюджет в місті Херсоні. І ми в тому році попробували, можна так говорити, перші 3 проекти і малі проекти, що які до кінця того року можна було виконати. Ну, це проекти, які малі проекти, яких було коштів там до 250 тисяч. Малий проект – це проект, який кошторис якого складає менше 250 тисяч. Ну, є малі і великі. Давайте зупинимося, тут пояснимо, яка різниця, і потім скажете, які перемоги. Ну, є малі і великі проекти. Що, яка різниця між ними? Малі проекти – це всі ті проекти, кошторис яких складає, або бюджет яких складає до 250 тисяч гривень. І великі проекти – це всі проекти, які кошторис яких складає до півтора мільйона гривень. І так ми вже розмежовували, вже залежно від бюджету, великі і великі проекти. Але на положенні ще записано, що є проекти, і можуть бути, не стільки є, що можуть бути проекти, які м'які і тверді проекти. Ну, м'які проекти – це проекти, які можуть бути направлені на проведення якихось конкурсів, фестивалів, і які не потребують капітального якогось будівництва. І вже тверді проекти – це ті проекти, які потребують якогось такого капітального вкладення, це якщо дуже коротко. Так, ну, тобто те, що залишиться на тривалий час. Ви сказали про 3 проекти реалізовані малі. Що це за проекти були? Це були проекти. Якщо я, ви знаєте, у мене перший проєкт був «Хай народна музика лунає». Це було закуплення музичних інструментів. Та, я думала, що ви може покажете, які вже були реалізовані проекти. І ще один проект малий був це закуплення обладнання для лікарні, для дихання, вільне дихання він називався. І третій проект це було закуплення обладнання для дитсадочка. Ну, от ми таки покажемо проект переможець. Це саме те обладнання для дитячого садочка номер 18. Ми поспілкувалися із завідувачкою цього дитячого садочка. Вона нам розповіла про те, що в них був не один проект, і вони реалізували вже обидва. Давайте подивимося. Творча група склала список потреб щодо покращення умов у закладі та
та остаточно визначитись у виборі нам допомогли батьки. Ми дослухались до їхніх побажань і остаточно визначили, що нам потрібно замінити м'який інвентар, облаштувати сучасний спортивно-ігровий майданчик та зробити капітальний ремонт санітарних кімнат. Робота над проєктом проходила в кілька етапів. Заявка для участі, де ми зазначили назву та короткий опис проєкту, завдання, очікувані результати. Потім отримання підтримки мешканців Херсона, розгляд проєкту та голосування. Ми набрали з потрібних 250 голосів на малий грант 551 голос, а на два великі проєкти з потрібних 500 набрали 533 голоси та 560. Не можу не сказати, що процес голосування набрав таких обертів, що ми всі були настільки одержимі, що не соромились виходити пізно увечері на вулиці і просити звичайних перехожих голосували. Хочу сказати, що останні голоси, а це саме великий проєкт для санітарних кімнат, ми добирали на останні хвилини голосування. Як результат, у листопаді 2019 року було реалізовано малий проєкт «Дитсадок «Мій дім» буде затишно в нім» на суму 204 тисячі 280. Це заміна м'якого інвентарю на польне покриття та килими, покривала, матраси, рушники, тюль. У травні 2020 року був реалізований черговий проєкт «Спортивно-ігровий майданчик» на суму 305 тисяч 400 гривень, головною метою якого було облаштування спортивно-ігрового майданчика для наших вихованців сучасним спортивно-ігровим обладнанням. Також вже розпочата робота щодо реалізації третього проєкту – це створення якісних санітарно-гігієнічних умов у дитячому садку на суму 600 тисяч гривень. Ну, от ми почули, одразу три проєкти можуть бути реалізовані і вже реалізуються у цьому дитячому садочку. А взагалі, серед проєктів, які подавалися минулого року, освітніх було найбільше, так? І серед переможців їх найбільше. Їх серед переможців – це 11 проєктів. Це дуже багато. З 18 – 11 проєктів для освіти. Я рахую, що це дуже багато. І як освітяни у нас… Ну, вони більш мобілізовані, вони більш згуртованіші. І от подали проекти, які і потім, розумієте, ну, щоб і всі мешканці Херсона також зрозуміли, що одне діло написати проект, одне діло його написати, зробити якісну, подати якісну заявку і обґрунтувати свої проблеми, які потрібно вирішити тій чи іншій громаді нашого, ну, в громаді нашого міста. Але основна все-таки, ми вже подивилися по першому року впровадження всіх і голосування за проекти, це все-таки добитись певну кількість голосів. І у нас було 73 проекти, так? Але набрали відповідну кількість голосів, ну, 200, було 300 голосів за малий проект, і 500 голосів потрібно було набрати за великий проект. І у нас набрали тільки 18 проєктів. Якщо правильніше сказати, то набрали не 18 відповідну кількість, а 14 проєктів. І ми вже подивилися координаційним комітетом і знизили цю планку, знизили цей рівень голосування, записали це в протоколі і зробили вже 250 за малий проєкт і там 400 голосів за великий проєкт. І тому ще пройшло 4 проєкти і 18 проєктів у нас уже на стадії реалізації в цьому році. Чому так зробили? Нам кожний рік видається, ну, так в програмі записано, цільових коштів на суму 10 мільйонів гривень.
І ми так зрозуміли, що можна все-таки вкластися ці 10 ще мільйонів залишались гривень. Кошти залишалися, і ми порадилися всі і зробили так, щоб все-таки більше об'єктів було, мали можливість все ж таки бути реалізовані в цьому році. Дивіться, і те, про що ви говорите, і те, про що сказала пані Олена Щур, свідчить, що голоси набирає той, хто краще організує свою інформаційну кампанію і краще представить свій проєкт або організує, мобілізує тих, хто за нього проголосує. В таких випадках, чи не виходить так, що проекти, які були б зроблені не для окремого дитячого садочка чи окремої школи, а для більшої кількості жителів міста, залишаються поза увагою? Чи буде це враховано якось цього року? І в тому році, і в цьому році у нас проходили тренінги. В тому році проходили тренінги, як правильно написати проєкт, як правильно зібрати голоси на проєкти, як правильно далі дивитися за реалізацією того чи іншого проєкту. Все це ми розповідали нашим мешканцям нашого міста. В цьому році також уже запущена інформаційно-промоційна кампанія, до речі, які в тому році виграли її інформаційний простір, цю кампанію, разом іще із газетою «Вгору» і громадською організацією «Глобальний погляд». В кожного є свої напрямки роботи. І вони виконуються. Так, наприклад, «Глобальний погляд», якщо це громадська організація «Глобальний погляд», вони запустили так називаємо школа авторів проєктів, школа громадського бюджету. Якби дві таких рівні школи, яких і можемо, і знову ж таки будуть проходити тренінги. Серія тренінгів в зв'язку з карантином, вона запізнилася, але запізнюються і сроки подачі проєктів, то все-таки якщо я не помиляюсь, це буде анонсовано і в мережі інтернет, і на сайті міської ради, скрізь, де тільки можна, інформацію цю в газетах буде, вся ця інформація, де і коли будуть проходити школи, в який час, і де а можуть... А ті, що минулого року проходили вже навчання, вони зможуть і цього року пройти? Немає у нас таких і обмежень, мало того, що ті проекти, які в тому році... Моя така порада, які в тому році не пройшли з тих чи інших причин, не стали переможцями, так? То що потрібно робити? Потрібно в цьому році їх підшліфувати, як ми говоримо, зробити їх вже, передивитися кошторис, що він повинен, також уже можуть бути деякі зміни в ньому. І знову подавати в цьому році проєкт і вже дивитись на ті помилки, які були в тому році, і в цьому році ви повинні їх зменшити або зовсім усунути і все-таки виграти в цьому році цей проєкт. Ви вже сказали про те, що термін дещо змінився, оскільки минулого року до 29 травня приймалися проекти громадського бюджету. Зараз травень вже закінчується, прийом ще не розпочинався. Тож коли вони можуть подаватися? Ви знаєте, ми знову ж таки на засіданні координаційного комітету ми постановили, що буде все-таки прийом документів із 15 червня. 15 червня плюс 45 днів, це буде закінчення 29 липня. Але ми з координаційним комітетом ще в кінці того року внесли зміни в положення і винесли їх на обговорення депутатів. І до цього часу депутати не можуть зібратися то на сесію, то відкладали питання. І в нас там такі були конкретні зміни, що подавання всіх проєктів повинно було бути в тому році і в паперовому, або в електронному вигляді, паперовий не виключався. А вже ми подивилися, і в цьому році ми хотіли все-таки зробити
тільки в електронному вигляді. І тоді, якщо була б, був вже змінені, були б внесені зміни до положення, то ми б розпочали давно вже подачу наших проєктів. А якщо до 15 червня депутати не встигнуть їх розглянути, все ми будемо працювати, ми вже вийшли, це ми будемо працювати старим положенням. Да. Другого виходу, другого немає у нас. Це єдині виходу. Зміни, які передбачені положення, чи ще? Ну, в принципі, там зміни більше стосуються того, що як правильно і більш скоротити, перенаправити може із одних департаментів, які будуть перевіряти ці проекти, ну, їхні функції, до інших, трошечки так. Тільки від авторів проєктів мало ми таких змін внесли. Одне ми тільки внесли, що подача мешканці міста можуть подати проєкт віком від 16 років. В тому році було віком від 14 років, в цьому році віком від 16 років. Чому ми так зробили? Ми зробили це, тому що дуже багато освітніх проєктів було. І ми хотіли все-таки винести в площину, площину освіти, площину освітніх проєктів, трошечки в другий, другий ракурс. Є такий у нас в Україні дуже в цьому році, започаткувався він в тому році, але в цьому такий шкільний громадський бюджет. І тоді всі більшість освітянських проєктів, вони були перенесені туди. Все-таки от громадський бюджет і його ціль, щоб для не більшої... 11 проєктів переможців не 11 освітніх, а трохи менше. А більше, і зовсім трошечки інше направлення, щоб це таке було для не, будемо говорити, не для такої маленької кількості людей, так, а для великої кількості мешканців громади, щоб цей той чи інший об'єкт був приносив якусь користь. Те, про що ми сказали вже раніше, аби ці скористатися цим об'єктом змогла більша кількість, жителів громади. Да, громади. Ви сказали про те, що три проєкти, реалізація трьох проєктів під питанням. Чому саме? Знаєте, таке дуже важке питання. Ми його знову ж таки, що проєкти, знаєте, тут дуже багато причин. Перша причина в тому, я рахую, що це все-таки проєкти реалізовуються перший рік. І центри відповідальності до реалізації цих проєктів, наприклад, це було відділ освіти, два проєкти, які під питанням, і управління освіти, неправильно я сказала, і управління житлового будівництва. Ці два проєкти, тобто три проєкти. Не перший проєкт, там, де була реконструкція будівлі, то можна сказати, що там зняли кошти з нього і перенесли на боротьбу з епідемією, так, коронавіруса. Але перенесли в якому сенсі? Дали кошти на затвердження кошторисної документації, а кошторисна документація, вона там великий, потрібний дуже великий час, термін. Щоб її, і терміни, щоб були, щоб її зробити. І частину іншої, коли буде закінчення, коли все-таки буде закінчення вже цього кошторисної цієї документації, після того кошти повернуть, нам сказали, і буде проєкт реалізований. Може, він затягнеться, його реалізація, на слідуючий рік, але тут, як ми бачимо, як і нам доповіли на координаційному комітету, на комітеті, що це все, цей проєкт може бути реалізований. Тут питання у нас стоїть з двома проєктами, які все-таки повинен бути реалізований відділ освіти. На засіданні координаційного комітету нам сказали, що вони наразі їм сказали, що вони ці проєкти не можуть втілити виробництво, не можуть реалізувати, тому що ці проєкти не в межах їх компетенції. Але, будь ласка, скажіть мені, де ж ви бачили? Ви ж брали ці проєкти, ми ж вам показували, чому вони стали не в межах вашої компетенції, це нам було незрозуміло. Але вони хотіли, і вони сказали, що в лютому місяці підготовили всі документи, щоб передати у відділ капітального будівництва ці два проєкти.
як і на координаційному ми погодили, да, ми підготовили лист на голову міської ради, щоб ці кошти перенести, ну, в другий центр відповідальності. Чому наразі дають відповіді на запити не керівників, а авторів проєктів, що ці проєкти кошти НІК зняли і не будуть реалізовані в цьому році, але ми не знаємо. Давайте послухаємо Оксану Фоміну, це авторка арт-проєкту «Зелений театр», який мав бути реалізований в Антонівці. Вона сказала про те, що кошти з їхнього проєкту зняли, вона дізналася випадково. Давайте. Так і ми дізналися випадково, я вам більше скажу. На початку проєкт цей був створений, ми суспільно з директором школи 18-ї, да, ми писали його. І так як він йшов від департаменту образування, ми запитували в усній формі у представителі. Да? Нам відповідали, що він на етапі розробки. Ну, тобто все було в телефонному режимі. Потім була створена група у Вайбері, клуб авторів. І там я задала теж це запитання, так? Ну, коли ж? Бо запитує ж громада, так? Проголосувала все ж таки 560 голосів, людей набрали ми. Відповідали, що буде засідання 21 травня. І 21 травня мені стало відомо, що нас відхилили. Написали, що відхилено в зв'язі з коронавірусом. Наші кошти забрали іменно з нашого проєкту. Чому нас авторів не повідомляли? І, як оказалося, координаційний комітет також, ну, ніхто їх не повідомляв. Їх зібрали тільки 21 травня, і там тільки їх оповістили. Тобто кошти, невідомо, коли вони взагалі були зняті. І як? За роз'ясненням цієї ситуації ми звернулися до Херсонського міського голови Володимира Миколаєнка, запитали, чому були зняті кошти з цих проєктів, і от що він нам відповів. На сьогоднішній день дійсно є величезні проблеми з фінансуванням не тільки проєктів по громадському бюджету взагалі, і фінансування роботи органів місцевого самоврядування. Ну, от на сьогоднішній день схилення від плану за місяць от майже 63 мільйони. От, і ви знаєте, що величезні гроші в цьому році були направлені саме на медичну галузь в зв'язку з пандемією, в зв'язку з прийнятим рішенням уряду стосовно карантину і підсилення заходів по фінансуванню медичної галузі. У нас в цьому бюджеті на початку року було передбачено більше 10 мільйонів на придбання обладнання медичного. Потім ми додали ще 14 мільйонів. І вже коли було оголошено карантин, ми побачили, що дійсно хвороба стрімко поширюється світом, ну і також з'явились перші хворі в нашому місті, то депутатами було запропоновано виділити додатково більше 50 мільйонів на придбання медичного обладнання і систем захисту медичних працівників для наших міських лікарень. І було передбачено 54 майже мільйони гривень. Крім цього, хочу нагадати, що 22 мільйони ми з міського бюджету виділили в бюджеті на доплату медичним працівникам. Це ті гроші, які не вистачало згідно державної субвенції на виплату в повному обсязі заробітні платні медиків міста Херсона. Тому більше 100 мільйонів у нас в бюджеті на медичну галузь. От в цих 54 мільйонах депутати запропонували тимчасово зняти. І цей проєкт, про який йде мова, це арт-майданчик Антонівки. Там більше мільйона. Тому я сподіваюся, що коли налагодиться робота і підприємств нашого міста, ну, сподіваюся, що ці гроші будуть повернуті. Сьогодні казати якісь конкретні речі, коли гроші будуть повернуті і буде побудований арт-майданчик, я не можу сказати. Але те, що він буде побудований, це однозначно так. Отже, конкретних речей міський голова поки не говорить, але якими будуть подальші дії координаційного комітету з цього питання? Ну, сьогодні я також подала запит до міського голови від координаційного комітету, щоб нам дали роз'яснення. Тому що на координаційному комітеті, як я вже говорила, 21 травня, у нас зовсім була інша інформація. І будемо запити, що нам відповідь, і будемо це питання тримати на контролі. Я звертаюся до авторів проєктів, що вони також повинні тримати це питання на контролі. Там все-таки під питанням уже наразі висловились два проєкти. Це проєкт номер 41 і номер 45. Ці проєкти, то потрібно авторам проєктів також
ну, дивитися за реалізацією ці проекти. В свою чергу ми будемо все робити, щоб проекти були реалізовані в цьому році. Ну, якщо вже буде десь щось піде не так, то, ну, як і запевнив нас голова, проекти все рівно будуть реалізовані. Пані Людмило, я дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. Не на всі питання ми сьогодні встигли відповісти, тому я думаю, що коли вже розпочнеться прийом проєктів, ми обов'язково зустрінемося ще раз дамо всі роз'яснення. Я хочу нагадати, що гостею нашої програми сьогодні була Людмила Кузьменко, голова координаційного комітету громадського бюджету Херсона. Говорили ми про реалізацію проєктів минулого року та про те, коли розпочнеться прийом заявок і ідей цього року. Це відбудеться з 15 червня, як сказала нам пані Людмила. Тому ми будемо повертатися ще до цієї теми. Дякую, що були з нами. Це була тема дня і побачимось.